Мої вітання на годиннику 17. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. В Одесі відзначають День міста – 225 років від заснування. До свята міська алея Зірок поповнилася 6 іменами. Так вшановують людей, що жили та творили в Одесі. Цього разу зірки відкрили на честь поета-шістдесятника Бориса Начереди, художників Петра Нілуса та Олега Соколова, науковця Олександра Блещунова, режисера та актора Михайла Водяного, письменника та постановника Олександра Довженка. Відтепер на Одеській алеї 34 зірки. Так презентували зірки на алеї в Одесі. Усього їх 6 – поету-шістдесятнику Борису Начерді, художникам Олегу Соколову та Петру Нілусу, режисеру Олександру Довженку, актору Михайлу Водяному та науковцю Олександру Блещунову. Пам'ятну табличку до зірки режисера Олександра Довженка отримала Єлизавета Плосконос, директорка Національної кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка. Оцей пам'ятний знак буде в нашому музеї. В нас на нашій Київській кіностудії є музей Олександра Петровича Довженка. І ми там якраз розмістимо цей пам'ятний знак. Олександр Петрович починав свій творчий шлях, свою кінематографічну діяльність саме в Одесі. Тут він визначився, що буде великим режисером. Але кращий свій фільм він зняв на кіностудії, на Київській кіностудії. Фільм «Це земля». Він прославив не тільки Довженка як геніального режисера, а й всю нашу Україну. До зірки науковця Олександра Блещунова пам'ятну табличку отримала його небога Тетяна. Город пам'ятає о ньому. Мені це дуже приємно, і те, що увіковічили його від його такої. Ну, это не важно, что звезда, главное, что память остается. Он вызывал не только уважение, но и искреннюю любовь. Я его просто любила как человека, как яркую личность. И, наверное, это самое воспоминание, которое, честно говоря, оно никуда не ушло. Мне действительно каждый раз, когда я уже после его смерти приезжаю в музей, я просто реву, хожу по музею, потому что для меня это все пропитано его присутствием. Враженнями поділились спостерігачі відкриття. Каждый может, увидев, если его заинтересовало, найти о нем все то, что он сделал для этого города. Тетяна Кондратова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. На Приморському бульварі відкрилася виставка робіт переможців міського фестивалю конкурсу «Зоряна юність Одеси». Коледжі та інші навчальні заклади представили одеситам сучасні професії, які можуть опанувати випускники шкіл. Виставку бачили наші кореспонденти. Це стіл професійного ліцею архітектури та будівництва. Тут одеситів навчали художній ліпці. Ганна навчається на реставратора. Вона виготовляє фігури з гіпсу і розписує їх. Ганна поділилася секретами майстерності. Для початку треба приготувати розчин, потім його виливають у будь-яку формочку, потім дівчата її достають і ми починаємо її розмальовувати. Але перед тим, як її розмалювати, треба її почистити скальпелями. І потім, коли ми розмалюємо, виходить дуже гарна скульптурка. Готові вироби реставратори пропонували одеситам розписати. На столі Одеського професійного ліцею морського транспорту були представлені тренувальні тренажери для засвоєння професій моториста, токаря та зварювальника. Кожен з них призначений для того, щоб учащиеся могли перед виходом в майстерську відпрацювати свої навики в кабінеті, спробувати, відчути, як це. Після цього вони вже допускаються непосередньо в саму майстерську. На цих кадрах ви бачите зварювальний тренажер у роботі. А тут відвідувачам виставки показували секрети кухарського мистецтва від морських коків. Ми готуємо різні вибори, вироби, як із випічки, так само, як і з м'ясних продуктів. Я займаюся вирізом декоративного ізделя арбуза, вирізає на ньому різні фігури і цвіти. Олена Халілова, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. В Одесі під відреставрованою Воронцовською колонадою відкрилася виставка «Бельведер крізь століття». Захід присвячено історії зведення архітектурної пам'ятки та її реставрації. На відкритті виставки побувала наша знімальна група.
Виставку «Бельведер крізь століття» розділили на дві зали. У першій представлені експонати часів зведення Воронцовської колонади, у другій – часів її реставрації. На виставці можна побачити, як виглядала колонада у різні часи. Це невеличка виставка, присвячена, мабуть, що не зовнішньому вигляду колонаді, а її духу, духу тієї епохи, що була пов'язана з початками її будівництва, і духу сучасної епохи, яка пов'язана з її відновленням, її реставрацією. Це із архіву Ермітажа є, і є з архіву в Москві, тобто достатньо нові і цікаві фотографії, і цікаві плани, які було знайдено під час тривалої наукової підготовки до початку реставрації самої колонади. Архітектор Андрій Черненко – один з тих, хто наповнював виставку експонатами. Першою світовою залишилися австрійські снаряди, з Кримської війни – ядра, з гражданської війни – гільз, достатньо багато, штики. Потім з Отечественної війни ми знаходили теж артефакти. І это все сконцентрировано, насколько возможно, лаконично показано на этой выставке. Відвідувачі виставки поділилися враженнями. Все знакомо. Мы интересуемся альбомами Познера Михаила Борисовича. У него прекрасно все это показано. Так что для нас это все, мы одесситы, поэтому для нас это все не новинка, но здорово, очень хорошо. Те факты, которые нашли, вот бензобак, вот часть фонаря самолета МиГ-15, вот, на котором, кстати, мой отец летал. Вот. Это для меня, конечно, просто неизгладимое впечатление. Выставка триватиме до 3 вересня. Вхід вільний. Валентин Блях, Олена Халілова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. У неділю о 9 годині ранку історики та екскурсоводи мили пам'ятники. Акція стартувала з меморіалу Катерині, що на площі Катерининській, та завершилася у парку Шевченка миттям одноіменного пам'ятника. Аби привернути увагу перехожих, учасники вдягнули костюми двірників та одеських градоначальників початку 19 століття. Детальніше про це дивіться у сюжеті. Акція «Вимий пам'ятники» стартувала біля меморіалу Катерині ІІ. Підігнали автівку водомет та струменем води очищали монумент від пилу та бруду. Наступний у черзі – Дюк де Рішельє. Ми почали з пам'ятника основателям Одеси, Екатерина, яку звичайно нас називають. Зараз буде Дюк, потім ще Пушкін, Дерибас, Воронцов і Шевченка. Ми не в змозі брати нічого, крім води. Так завжди робиться, тому що вони у нас покриті антивандальним, така антивандальна суміш і лак. А до того навіть щітки, коли ми підбирали для граніту і для самого, і для бронзи, то ми брали саму м'якеньку, для того, щоб трохи можна було працювати з бронзою, ну а трохи пожорстче для того, щоб вже працювати знизу. Тому це досить такий серйозний підхід, тому що ви розумієте, дати цінність для нас цих пам'яток. Учасник акції екскурсовод Олександр Ровний прийшов мити пам'ятники у зібраному образі одеських градоначальників. Ми сьогодні оделись, не тільки я, але й мої колеги оделись в костюми представителей різних сословий. У мене збирательний образ одеського градоначальника. Зараз пам'ятник Олександру Сергійовичу Пушкіну, мій чоловік, мій колега Андрій Дембіцький, який має схожие черты с Александром Сергеевичем. Представлен полицмейстер начала 20 века. Если бы мы были бы одеты в простую униформу представителей клининговых служб, это бы привлекло меньше внимания. Акцію «Вимий пам'ятник» приурочили до Дня міста. Валентин Блях, Олена Халілова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Комунальне підприємство «Одеськмиськелектротранс» з 3 вересня закриває два сезонні маршрути – трамвайний та тролейбусний. Про це повідомив директор підприємства Дмитро Жеман. Йдеться про трамвайний маршрут номер 22, який курсував між Слободкою та Лузанівкою, та тролейбусний маршрут номер 13, який ходив від Чорьомушек до Аркадії. Це сезонний маршрут. Кожен рік ми їх на сезон літній відкриваємо і з наступленням осінь закриваємо. 4 единицы по троллейбусу, вот, и это порядка 6-7 единиц по трамваю.
Трамвай номер 22 та тролейбус номер 13 відновлять свою роботу наступного літа – з 1 червня 2020 року. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!